Поки ЗСУ боронять Україну на полі бою, рятувальники Дніпропетровщини захищають нас у тилу. Рятувальники виконують свої обов'язки і так в досить важких умовах. Це є гасіння пожежі, це є розбір завалів при руйнуваннях будинків. Зараз нам приходиться ще вдягати додатково бронежилет. Сильні та витривалі, голіруч розбирають каміння, що лишається від будівель після ворожих обстрілів. Ти розумієш, обстріли не закінчуються, як могло перший раз сюди прилетіти, так і другий раз. Ми проводили гасіння пожежі у терміналу аеропорту. Через декілька хвилин прилетіла повторна ворожа ракета. Було травмовано 6 рятувальників. Війна стала для них випробуванням. Вони змушені працювати під прицілом російських окупантів. Іноді просто ніколи відчувати це почуття страху. Рятувальники тримають на своїх раменах безпеку України, щодня долаючи наслідки руського міру. Противотанка міна, її просто кладуть на землю. Якщо техніка наїжджає, вона срабатує і робить свою справу. Якщо воно впало і не вибухнуло, це не означає, що воно вже не може вибухнути. Вони виїжджають на кожен виклик, ризикуючи життям. У разі війни змінилося максимальне ставлення до викликів. І є відчуття, що ця робота потрібна для нашого народу, для нашої країни. Бути українським рятувальником – це відчувати відповідальність за тих, кому важко. Наші співробітники надавали всебічну допомогу цим людям, починаючи від того, щоб допомогти донести багаж, розміститися у вагоні. Ми розгортали польову кухню, на якій люди могли також перегоститися чаєм, гарячою їжею. Рятувальники мужні, але з чуйним серцем. Те, що вони сильні, вони цього не показують. Їхня чуйність відзначається в кожному їх дійстві, слові. Відважні та нескорені надзвичайники Дніпропетровщини стоять на своєму вогняному фронті. Дякувати потрібно кожному, хто працює в службі порятунку. Так, ми не на передовій, ми не зі зброєю, але ми захищаємо по-іншому. Люди краще паліть орків, аніж траву. Терор окупантів лише укріплює нашу націю. Країна стає сильнішою, коли сильнішаємо ми. Ми не відступили, нікуди не втекли, ми на своєму місці. Запобігти, врятувати, допомогти. Служба порятунку 101 завжди поруч. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!